І знову прийшла весна, зникає з душі тривога, земля пробудилась на Творця величає свого. Розтанув холодний сніг, смігається день привітно, і радісно так мені душа, як фіалка квітне. Весна нам тепло несе, прогнавши сурову зиму, цвіте, зеленіє все, пташок пісня в небо лине. Здається, природа вся нам каже, що літо скоро, як жаль, що не всі серця радіють в цю дивну пору. Якщо в тебе, друже мій, постійно душа сумує, це значить, що й досі в ній ще люта зима панує. Прокинься зі свого сну, Христос тебе кличе, чуєш? Покайся, і тоді весну ти своїй душі відчуєш. Амінь.